продовжує свою роботу лайв-студія. Повертається до прямого ефіру мій колега Євген Салтан. Женю, продовжуй. Вітаю тебе, Саша. Дякую всій команді за інформаційний випуск. Лайв-студія на 7-му каналі триває. Цю інформаційну годину починаємо з такої теми. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко прокоментував чутки про можливе звільнення очільника Національного банку України. За його словами, якщо у президента є питання до Кирила Шевченка, то він їх ставить. Його звільнення не на порядку денному. Також він додав, що, мовляв, в Україні зазвичай преса звільняє раніше, ніж президент. Далі на цю тему поспілкуємось з кандидатом економічних наук. Телефоном долучається Володимир Максимович. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились. Тож дивіться, Кирило Тимошенко каже, що зазвичай в Україні преса звільняє швидше, ніж президент. З іншого боку, останнім часом дуже багато чуток входить навколо очільника Національного банку України. Як ми знаємо, диму без вогню не буває. То все ж таки цього року ми можемо побачити нового очільника Нацбанку, чи як? Я думаю, що диму без вогню дійсно не буває. Шевченко, который сегодня руководит Нацбанком, довольно сильный, опытный финансист. Я думаю, что он умеет заглядывать за финансовый, так сказать, горизонт и видит, что будет в сентябре, в октябре с финансами. Нас ждут очень и очень непростые времена. Нам нужно отдать 5 миллиардов долларов долгов. И нужно закупить, наверное, 14 миллиардов кубов газа по цене не менее $500. Это еще 5 миллиардов. 10 миллиардов долларов вместе с долгами. Это 270 миллиардов гривен. Очень большая сумма. Теперь, если, так сказать, дальше спрогнозировать, трудно, конечно, комментировать слухи, но я думаю, что слухи не беспочвенны. Тяжелая ситуация. Шевченко сильная личность типа Авакова. Я не удивлюсь, если появится его заявление, на котором будет точно так же на напечатанном стандартном заявлении об отставке будет дописано «честь имею», как делал Аваков, и роспись. То есть он человек амбициозный, грамотный, а Кабмин серый, бесперспективный и никакой. Поэтому вот при сгущающихся финансовых тучах, а осенью ожидается не только локдаун, вот обещают ввести, но и определенная степень финансового кризиса в целом в Европе, мирового кризиса. Значит, период, когда мы продадим зерно, получим деньги, в общем-то, закончится. Впереди закупка энергоресурсов, газ. Поэтому вполне может быть, что глава Нацбанка может подать в отставку ввиду того, что ситуация очень тяжелая. Еще раз говорю, у него есть свое видение, ну а Кабмин, скорее всего, висит на ногах и просто гирями на ногах. И просто говорит, да ты порешай запросто, вот как это говорилось Авакову. Да подумаешь, нет, слишком серьезная ситуация и слишком серьезные требуют принять меры для того, чтобы исправить эту ситуацию. И Шевченко вполне может подать заявление о досрочной отставке, может быть. Я вас почув. Дуже спасибі вам за вашу точку зору. Дякую, що долучились до ефіру. Кандидат економічних наук Володимир Максимович був з нами. Телефоном також зараз почуємо експерта економічного дискусійного клубу. Долучається Олег Пензен. Пане Олеже, я вас вітаю. Я вас також вітаю. Добрий день. Дякую, що долучилися. Звичайно, не хочеться з вами говорити про чутки, чи підуть Кирила Шевченка, чи ні, але тим не менш, ось щойно попередній спікер сказав про те, що амбіція Кирила Шевченка може зіграти з ним злий жарт. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою? Дивіться, на сьогоднішній момент ніхто не може змістити з посади пана Шевченка. Він може тільки особисто, якщо буде мати на це бажання, подати заяву. Але треба пам'ятати, що його призначала Верховна Рада. І звільнити його може тільки Верховна Рада, яка прийде в сесійну залу не раніше середини вересня місяця. Тому в реальній дійсності очікувати якихось кадрових змін в серпні місяці навіть технологічно неможливо. Другий момент.
1 вересня в Україну приїжджає моніторингова місія Міжнародного валютного фонду. Їх позиція щодо незалежності Національного банку України, їх позиція щодо програми з Міжнародним валютним фондом, їх позиція щодо законопроекту, який посилює цю незалежність, що лежить зараз в Верховній Раді, є абсолютно відома і дуже жорстка. Дратувати МВФ сьогодні не буде ніхто. Тому я думаю, що ситуація із Шевченком на сьогоднішній момент є такою, яка не може бути будь-яким чином вирішена, окрім того, що він буде лишатися на своїй посаді. Навіть якщо він цього не хоче. Але я не думаю, що в нього є бажання цю посаду покинути. Дуже вам дякую. Я почув вас. Олег Пензен, фахівець економічного дискусійного клубу, був з нами телефоном. Власне, говорили про ті чутки, які ходяться навколо Кирила Шевченка, очільника Національного банку України. Ледве не щодня з'являється інформація, що він може залишити свою посаду. На цьому у мене все. Я з вами побачуся завтра в ефірі політичного ток-шоу «Чорне дзеркало», як завжди, о 6:30. Ну, а далі ефір продовжить моя колега Наталія Костенко.